Шановні колеги, дозвольте мені оголосити заяву Юлії Тимошенко. Насправді це не заява, це скоріше відкритий лист Віктору Федоровичу Януковичу. Вікторе Федоровичу, сьогодні я вже можу відносно спокійно написати вам листа. Чесно кажучи, вчора, після рішення уряду щодо відмови підписувати угоду з Європейським Союзом, мені хотілося вас просто вбити. Думаю, те саме відчули і відсотків 70 віреного вам населення України. Пробачте нам всім ці спонтанні емоції, бо всі ми люди і іноді буває важко тримати себе в руках. Але зараз потрібно не впадати в агресію, а всіма способами рятувати ситуацію. Ви єдиний, хто може це зробити, і тому я до вас звертаюся цим листом. Вікторе Федоровичу, я раджу вам і прошу вас якнайшвидше зібрати Раду національної безпеки та оборони, вислухати її з батьківською увагою, як ви це вмієте, і всі сумніви вашого уряду щодо ускладнення стосунків з Росією, визнати, що ви розумієте їх щире хвилювання та негайно на позачерговому засіданні РНБО прийняти рішення про підписання угоди про асоціацію. Це єдиний ваш шанс вижити як політику, бо зараз, вбиваючи угоду, ви робите головну помилку всього свого життя. Я добре знаю всі ваші справжні внутрішні мотивації, і тому не буду вас перевантажувати моральними або цивілізаційними сентенціями. Я хочу дати вам всього три поради, які ви точно зрозумієте і, можливо, врятуєте угоду. Порада перша. Ви обираєте зараз вектор міжнародної стратегії України в залежності від того, як це вплине на ваші шанси переобратися вдруге на президентську посаду. Ви вирішили, що для реалізації цієї мети найкраще рішення – це зберегти нейтралітет між Європейським Союзом та Росією, і тому вбиваєте угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Ви думаєте, що і далі зможете блефувати, шантажувати та грати між двома цивілізаційними центрами і отримувати від них всі бажані подарунки для збереження своєї влади. Від одних дешевий газ, електорат та гроші, а від інших – міжнародну легалізацію вашого авторитарного правління та корупції. Ви помиляєтеся. Я думаю, що після зриву підписання угоди західний демократичний світ залишить вас у спокої та самотності до 2015 року, бо вони не служба по перевихованню примітивних політиків. З моменту остаточного зриву угоди у вас зникне один із потужних центрів впливу, який ви хочете і далі експлуатувати, а саме демократичний західний світ. Ви залишитеся сам на сам з Росією, і вам доведеться жити по її дорожній карті. На цьому етапі зрив підписання угоди з ЄС буде добре сприйнятий Росією, і ви, скоріше за все, навіть отримаєте за цей мужній в лапках крок певну винагороду. Я не знаю, що це буде. Відносно дешевий газ, помірковані кредити або просто зняття торгівельних проблем. Це не має значення, але майте на увазі, що це будуть не просто подарунки, а подарунки-гачки, на які вас щільно насадять. І це не все. Коли вам в економічному та соціальному проваллі стане зовсім важко, у вас не буде поряд ні МВФ, ні Євросоюзу, то єдиний ваш друг в лапках, Російська Федерація, вам без сумніву допоможе. Але такою ціною здачі національних інтересів України, яку навіть ви не готові будете заплатити. Росія поставить вас перед вибором. Або вона буде вас рятувати від соціально-економічного колапса, який вже наступив, ціною втрати державної незалежності, або взагалі не буде реагувати. Обидва варіанти для вас і для України політично смертельні, а інших на той час у вас просто не залишиться. Отже, моя перша порада – ні за яких обставин не залишайтеся сам на сам з Росією, бо в цьому форматі ви втратите все. Захистити вас може тільки угода про асоціацію. Порада друга – не вишибайте так грубо та істерично гроші з західного світу в обмін на угоду. Це виглядає як примітивний печерний моветон. Підпишіть угоду, і вам західний світ все віддасть сам. Вони вас врятують від всіх фінансових та соціально-економічних провалів, які ви вже організували для України. Зрозумійте, що коли ви підпишете угоду, то для всього демократичного світу вже буде справою честі не розчарувати українське суспільство в європейському векторі розвитку. Буде зроблено все, щоб 46 мільйонів людей відчули реальний та суттєвий позитив від підписання угоди з Європейським Союзом. Світові лідери, на відміну від вас, відповідально ставляться до віри людей в європейські цінності та стандарти і допоможуть вам.
не програти як політику і не втратити країну. Навіть якщо ви будете сильно опиратися, вас заради європейських надій українців зроблять успішним президентом. Отже, друга моя порада, якщо хочете фінансової, інтелектуальної та політичної підтримки всього світу, підписуйте угоду без принизливих та бездарних торгів. Вам все дадуть і так без сумнівів та вагань. При всій масштабності російських ресурсів їх не можна порівнювати із можливостями всього демократичного світу. Порада номер 3. Не комплексуйте так очевидно з приводу мого питання. Ваш страх настільки помітний, що вам не вдається його приховувати. Підписання угоди в той час, коли ви будете утримувати політичного заручника у своїх катівнях, значно знизить вартість вашого європейського героїзму. Але це вже ваші ризики і ваші втрати. Робіть те, що вважаєте за потрібне. Я ж даю вам слово, що якщо ви приймете рішення на РНБО підписувати угоду, я в той же день звернуся до європейських лідерів із проханням підписати угоду без виконання частини критеріїв, в тому числі і тих, які стосуються мого звільнення. Я не знаю, чи дослухаються вони до мого прохання, але я зроблю все, що в моїх силах для підписання угоди про асоціацію. Запам'ятайте мою третю пораду. Думайте про успішність країни, за яку ви відповідаєте, а не за банальне збереження влади будь-якою ціною. І успіх знайде вас сам, він не забариться. Зрозуміло, що ви можете і не дослухатися до моїх порад. Це означає, що за ваше політичне майбутнє ніхто не дасть навіть ламаної копійки. І навряд чи ви надовго залишитеся президентом України. Але поки що у вас є час та право на вибір. Обирайте. Юлія Тимошенко, Харків, Качанівська колонія, 22 листопада 2013 року. Юлія Володимирівна, будуть уговорювати представників місії Європарламенту підписати соглашення? Питання на сьогоднішній день, питання підписання угоди лежить і знаходиться в руках Віктора Януковича. Європейські політики чітко висловились з цього приводу. Позиція Юлії Володимирівни, вона буде їх уговорювати? Позиція Юлії Володимирівни була тільки що озвучена. Я цього листа можна отримати? Цей лист буде розміщено найближчим часом на сайті партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Єдине, що просила передати Юлія Володимирівна додатково. Вона абсолютно цілковито розцінює вчорашні рішення Януковича і Кабміну Азарова, який не міг самостійно прийняти це рішення, як український ГКЧП. І вона звертається до всіх громадян України із закликом реагувати на це саме так, як на дії ГКЧП. Вона закликає всіх виходити і висловлювати свою громадянську позицію на майданах в усіх містах України.